36 обраних депутатів Виноградівської районної ради, на засіданні присутні 29. Отже, депутатський кворум є, більшість запрошених присутні, тому оголошую друге пленарне засідання першої сесії відкрите. 3 кілометри до зупинки автобуса в селі Черна. Автобус здебільшого користуються люди похилого віку, пенсіонери. Сесія районної ради згідно законодавства повинна встановити голові районної ради умови оплати праці. Рішення саме звучить так. Присвоїти голові районної ради Любка ВВ 6-й ранг посадової особи місцевого самоврядування, встановити голові та заступнику голови районної ради посадові оклади в розмірах, визначених постановою Кабінету міністрів 268 про упорядкування структури та умови оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів. Хто за? Тому ми на ваш розгляд пропонуємо наступний перелік комісій, які підготовлені виконавчим апаратом районної ради. Це перша з питань бюджету, фінансів, комунального майна та підприємництва. Друга комісія – це з питань освіти та гуманітарної політики. Третя – це з питань законності, правопорядку та місцевого самоврядування. Четверта – це з питань соціального захисту населення та охорони здоров'я. І п'ята комісія з питань промисловості, будівництва, транспорту, сільського господарства, земельних ресурсів та екології. Ким і яким чином обирались і з ким узгоджувались? Тому що тут присутні є депутати, з ким взагалі не було нічого узгоджено. Ми підготували проекти рішень щодо персонального складу цих комісій. Тобто дуже багато депутатів приходили, хтось приходив, уповноважені представники цих депутатів, хто де виявляв бажання працювати, старалися враховувати. В Європі традиційно бюджетну комісію отримує опозиція. І на основі цього наша фракція требує головуючої бюджетної комісії. Що стосується опозиції, ну, шановні, давайте ми перестаємо міряти піджаки Верховної Ради до депутата районної ради чи міської. Так, да, дійсно, у них є опозиція. Є провладна більшість. У нас такого ні регламентом, ні законом не передбачено. Тобто всі ми працюємо на благо нашого району. Що стосується представництва у бюджетній комісії, також депутати погодилися, що у нас є такий демократичний підхід. 9 депутатів, по 2 представники від кожної політичної сили. Ну і від політичної сили угорців у МДС один представник, як від найменшої фракції. Хто за даний проєкт? В розрізі цих реформ якраз у нас щодо реформування органів Міністерства внутрішніх справ у Виноградівському районі було ліквідовано Виноградівський центр ДАІ. Натомість створено сервісний центр для обслуговування транспортних засобів громадян Виноградівського, Іршавського та Бериївського районів у місті Іршава. На сьогоднішній день і Берегівський, і Виноградівський район – це більшість населення угорці. Значить, практично в Іршаві ніхто не володіє угорською мовою. Із цих питань там будуть дуже суттєві проблеми. Дуже суттєві проблеми. Це перше питання. Друге питання. Так склалося, що місто Виноградів, якщо брати по карті, по територіальності, саме якраз є центром і для Берегова, і для Іршави. У Іршаві нема тої матеріально-технічної бази, яка є в Виноградові. Тобто нема під'їздів таких, нема автостоянок для транспорту, значить, і нема приміщення для обслуговування такої кількості населення. Нема потреби переконувати, що він має бути в Виноградові, він не має бути в Іршаві. І враховуючи угорське населення, угорськомовне населення і матеріальну базу, там хлівів у нас якісь приміщення, враховуючи всі-всі нюанси від населення до кількості транспортних засобів, які стоять на обліку, до кількості учнів, які здають екзамени на водійські права, нема потреби тут розказувати це все. Свою мотиваційну частину ми вже підписали 2 тижні тому.
звернулися окремо як голова адміністрації, Віталій Володимирович, міський голова. Ми звернулися до Міністерства внутрішніх справ, до виконуючого обов'язку директора головного сервісного центру в Київ, в область, до Геннадія Геннадійовича Москаля, до Князєва. Але скажу вам так, поки що нема ні одного документа. Я написав листи, відповідь, дайте мені, поінформуйте мене про стан реорганізації у нас у районі, що робиться. Нема жодного розпорядчого документа, що центр має бути в Іршаві чи в Виноградові чи в Берегові. Нема. Є одна постанова Кабінету міністрів, яка визначена, що має бути Закарпатський регіональний сервісний центр, де в якому районі ще дотепер не визначено документально. Тепер переходимо до наступного.